Нова поправка Кабміну. З 1 січня пільговики зможуть у будь-який час перейти на готівкову форму виплат пільг на житлово-комунальні послуги. Нагадаємо, у жовтні минулого року набула чинності постанова про монетизацію пільг на послуги ЖКГ. Аби скористатися такою можливістю, пільговики мали подати заяву до 15 жовтня. Нині правила переходу на грошову форму виплат пільг спростилися. Пільговику надано право подати заяву на отримання пільги в готівковій формі, починаючи з 1 січня 2020 року, без яких обмежень. Тобто, починаючи з січня, будь-який пільговик може прийти з заявою до управління праці соціального захисту населення і виявити бажання отримувати свою пільгу готівкою. В заяві він повинен вказати банк і розрахунковий рахунок, на який буде перераховувати ця пільга. Thank you.